покажу. Вам один? А яку ціну помідори? Оці по 25, оці по більші, по 30. Підождіть, вам оце не буде? Так, у мене на щиту немає. Щось я зможу на через інтернет. А не буде без дощ. А по чому помідори? 30. Там зроблять. На що? А яку ціну чесник? 15, 20, 25. Совсем. Ну, бери. Пакети. Термокришки. Термолябусь. А кавун в яку ціну? 18. Дуже добрий, дуже. А в яку ціну огірки? 310. 310? Там воно упаковане. Ну, то я заберу. А де то є, я то їх принесу. Хай. Хай поки побуде, бо там закрито. А в яку ціну огірки? Такі 200, такі 170. А в яку ціну малина? Малина 30 і 50. А огірок? Огірок 30. А синій в яку ціну? Ну що, дівчатки, беріть. Тільки з грядочки, домашні, молоденькі. Смотри, можна, можна. То яблучко за десятку на компот. А помідори в яку ціну? 30. По 10. А в яку ціну? Гурчик. Гірки. 52. А в яку ціну помідори? 4 дня. Молодий чоловік, 22 гривня. Оце, оце і оце. У нас там дівчатки зараз затопчать. Ні, там голубіка все. Давайте, ставте. Вам один лоток?